Вчені досі сперечаються, а де ж той центр Бойківщини? Одні кажуть у Надвірні, другі кажуть у Старій Солі, треті в Самбурі, четверті кажуть, що в Турції. Але я твердо знаю, що центр Бойківщини в моєму серці. І в серці кожного з вас, і в серці тих чудових, молоденьких молодиць, які своєю піснею, своєю працею оберігають те, що нас вирізняє серед усіх народів нині сущих на землі, пісню і нашу душу. Я представляю вам народний фольклорний аматорський колектив «Надвечір'я», лауреат багатьох конкурсів, найкрасивіші, найвродливіші, найталановитіші дівчата, і з ними два ладні хлопці. Ніхто цього не бачив, ніхто.